Наша организация работает с 2003 года, и основная деятельность направлена на профилактику ВИЧ-инфекции, туберкулеза, гепатитов, инфекций, передающихся половым путем. Мы работаем с уязвимыми группами населения, которые больше всего подвержены этим инфекциям. Не просто планували святкування провести, ми хотіли привернути увагу до нашого озера, до його проблем. Місцем першого візиту на Херсонщину Володимир Зеленський обрав КПВВ «Чонгар». Нарада має розпочатися о пів на другу дня. Президент прибуває вертольотом. Спізнюється майже на півтори години. Зустріч відбувається в старому дірявому наметі, який править за сервісний центр. Всім привіт! Володимир Зеленський розпочинає засідання представленням нового очільника Херсонщини. Хочу підписати указ призначення Гусєва Юрія Вініаміновича. Можна поаплодувати? Президент просить новопризначеного голову розповісти про плани розвитку області. Юрій Гусєв анонсує, кандидатів на найвищі посади в регіоні обиратимуть через онлайн-платформу «Ліфт». Залишайте свої координати, залишайте свої резюме. Буде працювати команда, яка відбиратиме цих людей. На фінальному етапі кілька тих, хто пройде в фінал, будуть отримувати співбесіди. Співбесіди зі мною, співбесіди з командою Офісу Президента. І найкраще будуть керувати районними державними адміністраціями, а можливо, стануть заступниками голови обласної державної адміністрації. Далі до основної теми. Йдеться про облаштування КПВВ «Чонгар» та «Каланчак». За 5 років місця перетину адмінмежі досі не впорядкували. Перше, що бачать люди, які приїздять з анексованого півострова – сміття і траву з людський зріст. Із вигод – біотуалети та умивальник просто неба. Заступник міністра інфраструктури озвучує, на облаштування режимних зон та сервісних центрів треба 170 мільйонів гривень. Поки отримали близько 100. Решту суми не знають, де брати. Ви можете знайти ці гроші? Ні, Міністерство фінансів візьме. Навряд. У нас під кінець бюджетного року нам ні з яких програм. Це потрібно внести зміни до закону про державний бюджет. Це не наш прийом, це дуже довго. Зверніться до міністра фінансів. Якщо не знайдете, ми знайдемо інших інвесторів, які дуже хочуть жити в Україні. Президент вимагає назвати конкретні дати завершення будівництва. Новопризначений голова обласної адміністрації обіцяє до 15 листопада облаштувати режимні зони, до 20 грудня – сервісні центри. Пане президенте, дозвольте, в мене 15 листопада день народження. Я 15 листопада вас запрошую відкрити новий… Ви мене запрошуєте на день народження? Для мене це буде більшим подарунком. Домовились. А якщо ні, то новий… Губернатор? Новий губернатор, старий, залишиться в минулому, це чесно. Безумовно. Володимир Зеленський завершує нараду так само швидко, як і розпочинає. На все про все пішло менш як півгодини. З журналістами президент не спілкувався, прихильники могли з ним поговорити хіба через металеву сітку. Гарант сів у позашляховик, поїхав до місця, де стояв вертоліт, і вже гвинтокрилом полетів до Одеси. Акцент на природничу освіту та нове обладнання для майбутніх педагогів. На Прикарпаття завітала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Вона відвідала Прикарпатський національний університет та взяла участь у презентації Центру інноваційних освітніх технологій ВИШУ. Це сучасний кабінет, в якому студенти зможуть працювати із тими методичними матеріалами, які вже нині є в новій українській школі. Все для того, щоб максимально підготувати молодих вчителів до викладання в умовах реформи. Вони будуть навчатися, як використовувати різні комп'ютерні технології, інформаційні технології, як їх найбільш ефективно застосовувати у викладанні, особливо з тим предметів, тобто це природничі науки, математика, фізика, і як зацікавити дітей для того, щоб вони вивчали ці предмети. Під час зустрічі з освітянами Лілія Гриневич розповіла про збільшення державного замовлення на підготовку вчителів природничих наук, адже в країні є запит на фахівців саме цього напрямку. Наприклад, на вчителів фізики залишилися вільні місця, які ми не змогли закрити відповідними абітурієнтами, які б мали такий рівень, щоб отримали місце державного замовлення. В зв'язку з цим
Ми сьогодні якраз і говорили про те, яким чином збільшити мотивацію до вивчення природничих наук наших учнів у школах і відповідно зберегти цю мотивацію потім в університетах. Але незважаючи ні на що, у нас є сьогодні велика потреба ринку праці у вчителях природничих дисциплін, і тому ми цього року збільшуємо державне замовлення на природничі дисципліни. А ще міністр освіти і науки анонсувала конкурс для молодих вчених, який стартував 15 липня. Він проводиться вже 4 роки поспіль для науковців віком до 35 років. І за цей період його фінансування збільшилося з 12 до 75 мільйонів гривень. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402. Україна переймає європейські методи боротьби з наркоманією та протидії розповсюдженню ВІЛ і туберкульозу. Протягом 15 років у Слов'янську працює громадська організація «Наша допомога». Вона стояла біля витоків впровадження європейських практик, які включають профілактику, консультування, лікування та зниження шкоди. Все це за сприяння глобального фонду по боротьбі з ВІЛ і туберкульозом. Основні практики європейські, які ми приймаємо, да, це зниження вреда, це обмін и выдача стерильных шприцов, также средств защиты, там, презервативов, также информационные материалы. В Европе одна из практик, они люди больные, наркозависимый – это больной человек. У них есть специальные комнаты, человек, который употребляет наркотики, может свободно зайти в эту комнату, безопасно принять наркотическое вещество при присмотре врача. Експерти кажуть, у Європі на наркозалежних дивляться як на пацієнтів, адже вони також потребують лікування, як, наприклад, діабетики, що приймають інсулін. Далі людину супроводжують і допомагають соціалізуватись. Так, наша допомога впроваджує проєкт адвокації, коли наркозалежним розповідають про їх права і сприяють ініціативам. Ми навчаємо людей відстоювати свої права. Ми підключаємо в своїй роботі дуже багато правозахисних організацій, які нам допомагають і в обучении, и в сопровождении наших социальных работников, наших пациентов. Помимо этого, эти пациенты объединяются уже в инициативные группы, которые могут перед людьми, которые принимают решения на уровне города, области, региона, донести свои проблемы и отстаивать эти проблемы. Олені Курлат 52 роки, 35 з них жінка є наркозалежною. 6 років знаходиться на замісній підтримувальній терапії. Ця практика також прийшла з Європи. На базі закладів охорони здоров'я Олена приймає препарати, що мають схожу із наркотичними речовинами дію, однак не викликають ейфорію і дозволяють працювати. Завдяки цьому людина з двома вищими освітами – медичним та філологічним – повернулася до життя і займається громадською діяльністю. Програма глобального фонду. Я обязана всем, что я сейчас имею в жизни, потому что 6 лет назад я пришла на вместительную поддерживающую терапию. Ну, я не пришла, мне сын принес. Я не могла ходить даже. И я боялась, что я умру. Наразі Олена увійшла до Всеукраїнського об'єднання наркозалежних жінок, які відстоюють свої права, доносять європейські цінності, закликають до толерантності. Олена зазначає, жінки частіше піддаються стигматизації. Це стосується і репродуктивної сфери. Наслідство, пожертвоване громадянами Республіки Швейцарія, ми закупаємо гінекологічні смотрові набори для жінок, тести на беременність. Вот, и если случается такая большая радость, что одна из пациенток заместительной поддерживающей терапии решает сохранить беременность и выносить родить ребенка, мы приобретаем набор для родов. Впровадження європейських програм має на меті зменшення кількості інфікування ВІЛ-СНІД, рівня злочинності і смертності. Наша допомога є партнерами низки організацій донорів, що залучають міжнародне фінансування. Основні наші донори, які фінансують нашу організацію, це Міжнародний благотворительний фонд «Альянс громадського здоров'я» і всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЧ. Вони привлекають средства вже з глобального фонду по боротьбі з туберкульозом, СПИДом и малярией. Также они привлекают непосредственно фонды европейские. Вот мы 2 года, 16-17 год, реализовали проект СПИД-фонда Элтона Джона, это Великобритания. Также привлекают партнерство «Заради натхнення»,
Это адвокационный проект, который до сих пор реализуется. Раніше замісна терапія повністю забезпечувалась за рахунок іноземних донорів. 2017 року ці програми в Україні повністю фінансуються за кошти державного бюджету, що стало кроком уперед на шляху до Європи. Втім, співробітництво триває, адже країни ЄС у цьому питанні не стоять на місці. Тринадцять атовців із Дніпропетровщини зареєструвалися на відбір до національної збірної міжнародних змагань «Ігри нескорених». Серед них – одна жінка. «Ігри нескорених» – це міжнародні спортивні змагання для військових, які отримали травми, поранення або контузії під час АТО чи миротворчих операцій за участю України. Учасники можуть спробувати сили в легкій атлетиці, стрільбі з лука, веслуванні на тренажерах, пауерліфтингу, плаванні та велосипедному спорті. Зареєструватися на відбір можна до 20 липня. Україна брала участь в іграх вже двічі. Це було в 2017 році в Торонто і в 2018 році в Австралії, в Сіднеї. Вже двічі приймав участь в українському національному відборі до національної команди. Це було в 2017 році і в 2018. Дуже класний рух, насправді, для ветеранів, тому що будь-які заняття спортом, вони допомагають все ж таки людині трошки сконцентруватися, можливо, позбавитися тих якихось важких спогадів, котрі дуже часто переслідують, і більш це стосується саме людей з інвалідністю, скажімо так. Бо, я знаю хлопців, котрі отримали дуже тяжкі поранення, котрі вимушені пересуватися за допомогою візків або протезів. І, звісно, для такого хлопця або дівчини заняття спортом – це саме те, що може трошки підняти дух, мобілізувати. Участь візьмуть 500 військових із 19 країн світу. Україну представлятимуть 20 спортсменів. Кожен із них може взяти з собою двох людей для підтримки. Це можуть бути члени родини або друзі. Олена Серебрянська, Тетяна Волкова, Михайло Чупіков. Новини ПТРК. Миколі Ференчуку 48 років. Чоловік вже на пенсії. Більшу частину життя присвятив військовій службі. Зокрема, саме він був у першій делегації українських миротворців, яких у 1999 році відправили на місію від Організації Об'єднаних Націй. Чоловік додає, відбір у підрозділ проходив з поміж 300 чоловік, а представники ООН відібрали з них лише 125 військових. Ну, я за дві неділі перших, які прийшов, схуд на 13 кілограм. За дві неділі підготовки. Далі воно вже якось стало все на свої місця. Підтримувати мир і забезпечувати безпеку місцевого населення – ось головне завдання миротворця, розповідає Микола. Під час виконання цієї місії у Косово чимало історій закарбувались у його пам'яті. Їхали по серпантину у горах, і що мене так пішло, я дивлюся, щось якісь маленькі такі, як щось різнокольорове літають, як, ну не знаю, потім придивився, що кажу, що трасери, що нас обстрілювали. От я, ну, перший, хто замітив, дав команду, потушили світло в своїх машинах, їхали без світла, без нічого, по серпантину, але виїхали, ну нічого. Хоч у Косово він разом з іншими миротворцями були задля миру, втім неодноразово страждали від агресії місцевих жителів, розповідає Микола Ференчук. Одна толпа людей іде на другу толпу людей, кидають каміння, кидають запальні суміші, кидають. Потім вже було таке, що і гранати кидали. І ми заходимо посередину між ними, їх розділяємо, ну, екіпіровки, все ще там, їх розділяємо. Ну і, в принципі, і самі получали, і на нас каміння летіло, нас били, нас палили. Чоловік додає, хоч було тяжко, втім він виконував миротворчу місію у Косово більше року, за що був нагороджений медалею від ООН і отримав звання українського ветерана війни. Ну,
Я пишалася. У мене були завжди фотокартки, стояли на столі, коли я йому листи писала. Він так само чекав ці листи від мене, питав, як там в Україні, новини, розкажи. Тоді не було інтернету, не було скайпу, і ми листувалися. Родина Ференчуків полюбляє спорт. Щонеділі грають у баскетбол. Сини пана Миколи знають, що їхній батько миротворець, і завжди цим пишаються. Миротворча місія – це коли ти хочеш, щоб в всьому світі був мир і щоб ніхто не воював. І додають, мріють у майбутньому піти шляхом свого батька. Лідія Снальська, Юрій Кобів, новини Рівного. Українські військові заспівали власних пісень. Дніпряни змогли насолодитись музичним концертом, присвяченим пісням народженим на фронті. На фестивалі виступили вже відомі артисти, новачки пісенної справи та навіть хор волонтерів. Ви бачите тут таке піднесення, тому що деякі люди, мабуть, забули, що йде війна. Але ж наші пісні постійно це напам'ятають їм, тому що поки ми не переможемо, поки ми не з'єднуємось і не переможемо, війна є. І ми, кожна людина повинна це розуміти. Виконавці представили зо два десятки музичних творів. Під час концерту бійці та волонтери із Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Вінницької, Львівської, Луганської та інших областей дарували публіці власні пісні. Першими відкрили гала-концерт співочий хор волонтерів. Зо три десятка вокалістів заспівали у супроводі військового оркестру оперативного командування «Схід». Для фестивалю вони підготували фінальну пісню «Сюрприз». Я вперше пою, виходить, в хорі. Я вперше співаю у хорі, виконали гімн Збройних сил України. Дуже сильна пісня, коли співаєш цей гімн, ти надихаєшся ним. Цей гімн змінює відношення людей, стверджує цінності національної єдності та надихає на перемогу. На сцену літнього театру парку імені Шевченка бійці разом з волонтерами вийшли із різними за стилем, але спорідненими за темами композиціями. Під час фесту лунали ліричні твори, романтичні балади та навіть енергійний реп. Власних пісень на сцені заспівали як новачки, так і досить відомі колективи із доволі популярним репертуаром. Сама надпотужна зброя – це слово. Слово можна народити людину, слово можна вбити людину, слово можна підняти до небес і слово випустити в ад. Тому зараз це теж війна. Ми теж воюємо, насправді воюємо словом. Це наша агітація за нашу Україну. Тому, звісно, це саме найкраще, що я бачу в Україні. Є ще в проєкт пісні війни Галі Гудзьо, теж суперпотужний. На жаль, я на ньому не був, але знаю, чув за нього, тому молодці. От такі от речі треба показувати по центральним каналам, а на жаль, а не то, що зараз крутять. Не змогли залишитися осторонь такої нагоди ані солісти, ані колективи з усіх куточків країни. Захід став не лише цікавою, насиченою на сюрпризи музичною подією, але й місцем зустрічі побратимів та однодумців. Не пропустив жодного фесту десантник 95-ї бригади Юрій Сусло. Під час концерту він представив авторську пісню про загиблих побратимів. Завжди на сцену виходиш як вперше, тому що кожного разу люди різні, різні глядачі. Тому і сприйняття твоєї творчості різне, тому як перший раз. Ті, хто чекали своїх синів, мужів і не дочекались, тобто пісня про це, ті, хто не дочекали своїх. Зі сцени для гостів фесту звучали і донині невідомі пісні. Змінивши автомат на гітару, хлопці виконали емоційні композиції. Послухати відверті пісні про війну на захід завітали тисячі глядачів. Вони зустрічали виконавців бурхливими оплесками. Слухачі сумних та веселих військових пісень не стримували власних емоцій. Сміялися та плакали разом із вокалістами. Вони переконані, такі заходи вкрай потрібні сучасній Україні. Вони потрібні 100%, тому що... Вони потрібні на всі 100%. Сьогодні, на жаль, не всі відчувають, що триває війна. Хоча вона близько за 260 кілометрів. Тому на таких фестах можна дізнатися, що мир дається великою ціною. Об'єктив, 27 канал. Він справжня окраса та гордість міста. І це про наш тернопільський став. Це місце, де проходять щоденні прогулянки його мешканців та шлях, який не оминає жоден турист. Ми знали пісню про файне місто Тернопіль, але тепер ми дійсно так вже з'ясували для себе, що це дійсно файне місто. З
Саме тому вперше в історії Тернополя на цій локації наша телекомпанія провела загальноміське свято озера. Загалом ми підготували кілька локацій. На одній з них, до прикладу, відбувалися урбаністичні лекції фахівців з Тернополя, Львова та Вінниці. Архітектор Максим Крамер ділився з мешканцями міста своїми напрацюваннями щодо комплексної концепції розвитку набережних у власному місті. Набережну Тернопільського ставу вважає досить просторою. Порівняючи з Вінницею, там немає такого доступу до води, як у вас, такої ширини, по крайній мірі. І тому що це дуже цінно, і це треба вберігати і регулювати от ту кількість об'єктів, яка тут з'являється, там якісь скульптури, їхній вигляд, вони досить сильно впливають на імідж міста, тому за цим треба слідкувати. Окрім цього, діяли локації з різноманітними майстер-класами. Тож навіть похмура погода не зупинила маленьких тернополян. Я зараз плету всеукраїнський, так би мовити, браслет. Мені всюди дуже подобається, дуже цікаво всі лекції, які проходяться. І водночас плету браслет і слухаю, що говорять там. Найактивніші учасники свята отримали призи. Упродовж останніх кілька тижнів до нашої телекомпанії надходили малюнки від тернополян, які долучилися до конкурсу «Майбутнє озеро очима дітей». Колективна робота цих хлопців отримала перше місце. Втілювали наше озеро таким, кажуть, яким хочуть бачити його через 100 років. Ми разом всі працювали, і ми всі троє робили мешканців озера. Там в озері були кити, золоті рибки були. Були черепашки і підводна лодка. Телекомпанія ТВ4 взялася за реалізацію такого святкування в рамках проекту «Регіональні медіа як активізатори громадськості в процесах європейської інтеграції України». Нашими співорганізаторами стали Фонд міжнародної солідарності та Товариство «Лева» в рамках програми «Підтримка демократії» Міністерства закордонних справ Республіки Польща. До подібних ініціатив залучені не лише ми, але і медіакомпанії з 9 міст. Після попередніх хвиль проєкту, де було набагато більш, проєкт був спрямований на те, щоб регіональні журналісти та медіа в Україні краще розуміли і розбиралися в усіх процесах євроінтеграції в Європі. Тепер ця третя частина проєкту і в рамках цього цей наш проєкт в Тернополі. Це пропозиція, щоб журналісти, медіа ставали також активізатором різних громадських та суспільних процесів в своїх містах. Просто планували святкування провести. Ми хотіли привернути увагу до нашого озера, до його проблем. Запросили впереддень зробити експертне обговорення, і це було також в прямому ефірі. Ми стрімили звідти, приїхали колеги з Києва, з Львова, Вінниці, Запоріжжя, наші урбаністи, наші науковці, і ми обговорювали, які плюси, які мінуси і над чим потрібно працювати. Я думаю, що це свято стане традиційним, щорічним. Ми вже плануємо графік офіційних святкувань наступного року. Сподіваюся, над мешканцями підтримано. І кожного року це буде таке справді гарне свято. Наше Тернопільське озеро заслуговує на те, аби у нього було таке щорічне свято. Тож зустрінемося з вами уже наступного року. У залі філармонійного центру тривають концерти симфонічного оркестру «Філармонія» з обдарованою молоддю світу. Уже відбулися виступи диригентів з України та Японії. Диригента-аматора Тадаакі Сузукі можна вважати молодим лише за творчим досвідом, а не за віком. 60-річний підприємець керує у місті Нагоя великою компанією з виробництва будматеріалів. А диригентській майстерності вчиться у Міцунобу Такая для себе. Тадаакі 60. Приїхав сюди, щоб здійснити свою другу мрію. Першу – стати успішним підприємцем – він вже здійснив. А наступна – зіграти з оркестром. Останні 3 роки Тадаакі Сузукі бере майстер-класи, хоча стати професійним диригентом мріяв з дитинства. На досягнутому не збирається зупинятися. Я збираюсь організовувати концерти для молодих музикантів, щоб якомога більше їх ровесників слухали класичну музику. Чого за останній час я не спостерігаю. А ще в майбутньому хочу створити власний симфонічний оркестр.
Після 5 репетицій Тадаакі Сузукі вийшов на чинівську сцену. Для нього було за честь виступити з нашим оркестром. Прозвучали твори Бетховена та Вагнера. На цьому концерті приємний сюрприз чекав на другого диригента Чинівського симфонічного оркестру Міцунобу Такая. Його високий професіоналізм та внесок у налагодження культурних зв'язків між Японією та Україною було відзначено подякою від Чинівської облдержадміністрації. Я дуже задоволений, тому що я здесь працюю вже 16 років. Це сьогодні дуже радість. Да. Дякую. Дякую. Вам. Слава Україні. На двох концертах, що відбудуться 16 та 17 липня, шанувальники класики почують виступи українських та японських піаністів із симфонічним оркестром. Диригуватимуть Микола Сукач та його учень Міцунобу Такая.